Пастор прокинувся рано. Слухаючи тишу за вікном, знайшов під подушкою смартфон і заглянув у стрічку новин. Швидко прогорнув кілька нічних повідомлень в електронній пошті. Нічого суттєвого. Можна відповісти пізніше. Обережно, щоб розбудити дружину. Цей роман – це якраз текст болю, героїзму, тому що тут є ті всі події, які відбувалися, а також усвідомлення і шляху саме через героя. Для мене це було дуже важке чтіво. Я до війни записав з паном Геннадієм 14 великих інтерв'ю. Просто мене ніхто про моє дитинство так ніколи не розпрашував. А я це люблю. Цей роман я прочитав як спогад цього прожитого з 94-го року. Там я узнав про нього ще трошечки. Тому що те, що зі мною трапилось, трапилось з мільйонами людей в моїй країні. І в той чи іншій степені це книжка про всіх нас, про наші страхи, надії, про наші болі, сльози, мечти. Боже, благослови кожного. І дай нам радість перемоги. Сторінка називається «Мрія». І тут кожен, хто матиме цю книжку, може написати свою мрію. І вона обов'язково збудеться. Я дійсно, як і Євген, мрію провести презентацію цієї книжки в Маріуполі. Так. Але ж в себе я там напишу і ще кое-що. Маю надію провести презентацію цієї книжки в Москві.